Референдум у Криму суперечить Конституції України. Це рішення Конституційного суду. Його оголосив виконувач обов'язків голови відомства Юрій Баулін. Служителі Феміди пояснюють, згідно з основним законом, Крим входить до складу України. Відповідно, рішення, чи може півострів стати частиною іншої держави, слід приймати на всеукраїнському референдумі. Конституційний суд України вирішив, перше, визнати такою, що не відповідає Конституції України, є неконституційною постанова Верховної Ради Автономної Республіки Крим про проведення загальнокримського референдуму від 6 березня 2014 року номер 1702-6/14. Друге. Постанова Верховної Ради Автономної Республіки Крим про проведення загальнокримського референдуму від 6 березня 2014 року номер 1702-6/14, визнана неконституційною, втрачає чинність з дня ухвалення Конституційним судом України цього рішення. Суд також постановив фінансування референдуму призупинити, всі бюлетені та агітматеріали ліквідувати. Нагадаю, до суду звернувся спікер парламенту Олександр Турчинов після того, як Верховна Рада Криму вирішила провести на півострові референдум. Рішення Конституційного суду не може бути опротестовано.